Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Carb Drive, з вами я, Кислюк Олександр. І сьогодні, таку чудову осінню пору, я вирішив виїхати на водойму, трошечки ще порибалити, закрити сезон 23-го року, так як він вийшов досить такий вдалий для команди Carb Drive і непоганий. Ну і заодно поділитися своїми підсумками, 23-го року і, звичайно, поділитися своїми лайфхаками. Ці підсумки будуть безпосередньо зроблені на основі тих змагань, тих рибалок, які провели ми в цьому році. Ну і відповідно хочу поділитися для того, щоб ви в 24-му році більш класно та якісніше ловили свою рибку. Перший надзвичайно цікавий висновок, який взагалі збентежив не тільки мене, а й інших учасників, коли ми перебували на змаганнях Доброгостів, це другий етап Української корпової ліги. Він проходив на Доброгостіві, приймали участь 21 команда, і ми так само прийняли участь в цих змаганнях. Мною була створена команда, команда з новачків, дехто з них взагалі не приймав участь в змаганнях, дехто ловив, але мені було цікаво, чи можна було просто з команди, з людей, які полюбляють карпову ловлю, зробити команду, завдяки якій можна перемагати. Так можна. І повірте мені, якщо ви любите карпову рибалку, навіть десь думаєте задуматись над тим, щоб приймати участь в змаганнях, але чогось боїтесь із-за того, що немає якогось досвіду, немає чогось іншого, не треба цього боятися, треба себе спробувати. Того, що коли ти приймаєш участь в змаганнях, це щось надзвичайне. Коли ти приїхав просто на рибалку, сів, закинув удочки, немає ніякого пресінга, ні справа, ні зліва, немає ніякого, ти, да, ловиш своє задоволення. Але коли ти приїжджаєш на змагання і відчуваєш зовсім інше відчуття, відчуття такого драйва, відчуття такого, такої якоїсь цінності, що от ти зараз перебуваєш на водоймі, що от біля тебе стоять навіть ті самі чемпіони України, справа, зліва, або люди, які мають великий досвід, і це тебе драйвить, це тебе заводить, ти стараєшся зробити все для того, щоб ловити гарну рибу, і в тебе все виходило. Але не завжди так виходить. Справа в тому, що є деякі стандарти. Наприклад, ми приїжджаємо на рибалку, ми розуміємо, що в нас, наприклад, точка лову 115 метрів. Наприклад, що в нас точка лову 115 метрів. Ми закидаємо туди удилище і ловимо, як правило, з самої точки. Це в нас точка за кормом. Або за точкою. Тому що ми думаємо, що риба рухається сюди. Надзвичайно великим відкриттям було те, що в Доброгостіві риба рухалась до точки закорму. І ми це виявили, надзвичайно цікавий момент. Піднявся вітер, почав дути в нашу сторону. Ми почали не докидати, просто була метка на лєски, на водлищі. Ми почали не докидати, буквально 5 метрів, у нас краще почала їхати. Це настільки нас здивувало, що це був такий факт, який був незрозумілий. Тому що зламалися всі стандарти, повністю всі стандарти, риба йшла до корма. І це було надзвичайно цікавим відкриттям, подальшому в рибалках я навіть використовував це, і деколи воно працювало. Тому, якщо навіть є якісь стандарти в корпової рибалки, то треба розуміти, що деколи від них треба відходити, і тому можна отримати гарний результат. І це показав саме Доброгостів. Ми там зайняли перше місце, зловили 209 кілограм, при тому, що команда реально виступала, була наполовину створена з новачків, які фактично не приймали участі в змаганні. Звичайно, про насадки, про корм, про все інше можна говорити довго, як, що, до чого, але ми там ловилися на бойл,
з тигровим горіхом, з додаванням трошки піліць. Все. І це був саме висновок, підсумок того, що риба рухалась до корму, було просто надзвичайно. Іншим висновком було те, а це були змагання на Доброгостєві, те, що ті інструменти, ті насадки, про які ми часто забуваємо, вони виявилися робочі. І вони нам принесли два позитивних результати на двох різних змаганнях. Перше змагання – це було змагання 3-ї Корпової ліги, де ми приймали участь тим самим складом. І в процесі риболовлі, коли ми закормлювалися, тобто якщо в нас одна точка була на 115 метрах, і ми її кормили бойлом з горіхом, то друга точка в нас була на відстані 130 метрів, і ми її кормили більше тигровим з коноплею. Так от, висновком було те, що ну, на протязі дня ми, звичайно, ловили на попапчики 8-го діаметру. Ось такий от у нас гачок номер 8. Все по стандарту, з резиночкою, все як полагається. То ночі ми не могли знайти насадки, при тому, що пробували різні баланси. Баланси, наприклад, і Т2, і Б2. У нас не було покльовок. І тут я згадав зі свого власного досвіду, що колись по осені, це в нас був вересень місяць, ми пробували використовувати насадочний пілець. Пілець 8 мм з підсадкою, з попапчиком, теж 8 мм. У нас був, получався так званий баланс, стік стандарт. І ми попробували закидати на таку насадочку. Так от, фактично змагання третього етапу в Корпової ліги всі риби ми брали завдяки цьому пілецю. І коли ми ставили баланс, результату не було такого, у нього взагалі не було. Коли ми ставили пільчик, у нас результат був. Ми фактично дві ночі ловилися на цей пільчик. Насадочку ми трошечки міняли, це був попавчий кріль, але результат був. І це мене тоді ще, скажімо, не придавало такого значення, але найбільше мені придало значення, це те, що ми виступали в жовтні місяці на тих же самих змаганнях. І 18 крупних риб, де ми стояли в зоні А, тобто в зовсім іншому місці. Якщо на змаганнях Української корпової ліги вона проходила вересні, ми стояли в одному місці водоймі, наприклад, тут, то на 18 крупних ми стояли зовсім з іншої сторони. Якщо брати відстань, це була декілька кілометрів. Так от, у нас була та сама проблема. У нас взагалі днем нічого не клювало. Ночі ми так само почали пробувати баланси, але я все-таки настоював на тому, щоб ми перейшли на пельчик. І воно відразу почало приносити результат. Тобто фактично ці змагання 18 крупних риб, де ми виграли зону, і де ми реально зайняли друге місце, почесне друге місце, я би сказав так, ми завдячні завдяки цьому пільчику, завдяки такій насадці. Клювало як на 8, так і на 20 діаметр, просто насадка стояла трошки довше. Вона стояла півтори-дві години, була покльовочка. Ось такий от пільчик, давали баланс 12 мм, помаранчева насадка. І завдяки цьому ми виграли зону і виграли ці змагання. Що це доводить? Це говорить про те, що час від часу ті насадки, про які ми забуваємо, вони можуть бути набагато ефективніші, ніж те, що ми купляємо нову. Чому? Тому що даний пільчик має склад жирності 42%. Він підпилює і виділяє жир. Риба осінню старається набрати масу. І вона хоче витратити мінімум енергії, але при цьому наситити свій організм чимось корисним, чимось цікавим. І висновок такий, що по холодній воді весна, осінь краще використовувати насадки, які є атрактивні та жирніші. До речі, цей пельчик, це все знаходиться в нас в будь-якому нашому шоп-міксі, тобто не обов'язково там купувати ту чи брати з собою баночку того пельчика, а
можна з собою просто взяти якийсь з цих флитміксів. І тут є в нас баночка, в якій знаходиться два види пільчика – Black і Red Halibut. До речі, дуже часто питають, для чого я в такі флитмікси ложу той пільчик. Для того, щоб ночі можна було закинути, попробувати, якщо рибка буде реагувати, ловити свою рибку і отримувати гарний результат. Крім цього, по інформації, перед змаганнями 18 крупних риб проводили змагання в завоз, і одному з учасників я порекомендував поділитися інформацією, що ми не клювали на пільчик, і він так само ловив рибку, так само на цю пільчик. Не знаю, чи багато, сказав, що брало. І брало хорошо. Тому такі от висновки. Тобто, якщо у вас є якась насадка, яку ви раніше пробували, напрацювали, але відложили не в сторону, попробуйте неї, і вона може принести гарний та хороший результат. Якщо розбирати топ-насадки, топ-насадок, які в нас працювали у 2023 році, то основним фаворитом, як для мене, особисто для мене, це була насадка кальмар-полуниці Бергамот. На ній ми виграли змагання в Доброгостів, це була наша основна насадка. Так само на ній в нас дуже гарно клювало на Доброгостях, на прилбичах, так само в день. Це в нас виходить помаранчево-жовтий попапчик. Ми в нього ставили або помаранчевим доверху, або так, щоб було 50 на 50, помаранчево-жовтий. І ми на ньому так само мали покльовки. Тобто на кожній водомі треба підбирати свій колір. Це була одна насадка. Друга насадка, топ-насадка криль-креветка. Вона класно працює по дікарях, класно працювала так само. Це була в нас насадочка, от реально це те, що ми ловили на прибичах. Оце в нас стік, це наша насадочка, саме подсадка криль-креветка. Ночі воно реально класно працювало. Крім цього, на інших водоймах у нас працював гарно мандарин, тигровий горіх. Теж похожа насадка, але трошечки інший відтінок. Це якщо брати по попапчиках, денна насадка. Ну і білочан. Нічна насадка. Топом у нас було криль-креветка Т2. Баланс. Тигровий горіх або кальмар-криль. Ну і також хочу замітити, що в нас були гарно працювали саме насадочний пільник. Реально, як нічна насадка. Ну і можу відмітити халібут. Халібут, ну він по холодній воді. Теж гарно працював. Хочу відмітити, що фактично всі рибки були зловлені за допомогою так само нашого стіка. Де базовою основою є стік 3Х з крушеним бойлом, крилью Robin Red разом з сквідом. Просто берете його, подкрушуєте і підсипаєте сюди. Ну і звичайно залишки самих попапів, ті, що ви підрізаєте, залишаєте їх в посудинки і берете, просто перекрушуєте, додаєте в ці стіки, для того, щоб стік краще розривався і краще був. Стосовно діпування стіків, треба пробувати. Того, що в одному випадку діпований стік працює на ура, в другому випадку він не працює. Тобто приїхали на рибалку, один стік діпанули, другий стік не діпанули. Попробували, бачите, що йде реакція на діпований стік, значить пробуйте на діпований стік. Якщо бачите, реакції немає, а більше реакція краще на сухий стік, теж тоді працюєте тільки сухим стіком. По кормах старайтеся поначалу точки крепко не присувати, використовуйте пільчик дрібніші фракції 4,5-6 мм з добуванням трошечки коноплі, тигрового горіха, а далі можете розкачувати за допомогою безпосередньо бойлерів. Ну і не забувайте про стартовий корм. Для тих, кого цікавить склад стартового корму, пишіть, будь ласка, коменти під відео, я вам обов'язково дам на них відповідь і розкажу, як цей стартовий корм приготувати. Не розказую про нього, тому що, ну, Має бути якась таємниця, якщо зацікавить, я розкажу кожному особисто. Крім того, ми запускаємо конкурс. Для участі конкурсу достатньо залишити коментар під відео, будь-який коментар, і ми розіграємо топ-5 наших насадок попапчиків і плюс дві баночки наших насадок балансів, які найкраще працювали в 2023 році.
Тому приймайте участь в конкурсі, залишайте свої коментарі, і у вас обов'язково все вийде, і ви виграєте. В цьому відео я хотів, напевно, сказати трошки більше, але, як завжди, щось в процесі зйомок з голови випадає чи інші моменти. Тому, якщо вам щось, якщо вас цікавлять якісь питання стосовно ловлі, залишайте коменти. Ми обов'язково знімемо на ці коменти якісь відео, дамо, можливо, короткі питання, шорт-відео. А також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, якщо це відео сподобалось. До нових зустрічей на каналі. Я думаю, обов'язково знімемо ще відео, де розкажемо про наші нові напрацювання, які обов'язково вам допоможуть ловити гарну та хорошу рибу. До нових зустрічей, до побачення.